Всім добрий день. Ми з пані Аліною дуже раді вас бачити. Сьогодні у нас я просто краєм ока глянула на неймовірно улюбленого, мабуть, персонажа багатьох, тому що вона оця, головна героїня відомої казки, і не тільки казки, а й мультфільму. Вона є улюбленицею багатьох дівчаток, ну і вже дорослих теж. Дівчата. Тому сьогодні пані Аліна буде нам допомагати згадувати, а може когось і знайомити з попелюшкою. Доброго вечора, юні художники, учні нашої творчої майстерні. Поклик. Я рада сьогодні вас вітати напередодні 1 вересня, свята знань. Ми сьогодні малюємо таку цікаву тему, як попелюшка. Значить, ми трішки будемо говорити про цю казку і малювати персонажа. Я нагадую, що в нас сьогодні урок аніме. Що значить аніме? Це значить, що ми малюємо картинки, які можуть бути частиною мультфільму. Так, наприклад, мультфільм про попелюшку. Ми можемо в майбутньому самі колись створити мультфільм про попелюшку і малювати чудові, красиві персонажі. Героїня цього мультфільму у нас попелюшка. Отже, я завантажила сьогодні дуже гарні картинки із відомих мультфільмів про попелюшку, які ви можете переглянути зараз, так, завантажити в додаточку. Я приготувалася, і ми будемо з вами говорити про попелюшку, так, спілкуватися, малювати її. Я буду відповідати на ваші запитаннячка. Давайте подивимося поки що на ці дуже красиві малюночки. Дітки, я зразу кажу, сьогодні нам не вдасться аж так сильно красиво намалювати, тому що у нас, ну, ось я намалювала маркером, у мене ось така попелюшка вийшла. Так, це комп'ютерна графіка, це намальовано вже якби по-іншому. Міланочка, давайте, дівчатка, зараз я поспілкуюся з вами. Міланочка, я тебе слухаю. Ти мені якусь книжечку хотіла показати сьогодні, так? Це в мене є книга про попелюшку. О, як чудово! І скажи, Міланочка, тобі подобається ця казочка? Так. Так, дуже гарна в тебе книжечка, ти можеш навіть з неї змальовувати сьогодні. А скажи, Міланочка, ти вважаєш попелюшка хороша героїня чи погана героїня казки? Хороша. Звичайно, дуже хороша. А назви мені, будь ласка, які хороші якості попелюшки ти можеш назвати? Чому вона була хороша, а не погана? Тому що багато людей зараз чомусь так почало, ніби попелюшка, попелюшка з таким негативом, ніби це щось погане. А я цього не розумію. Я вважаю, що попелюшка це дуже гарна казочка, яка є гарним прикладом для дівчаток, як правильно поводитися себе, так? Як правильно поводити себе у товаристві, так, для того, щоб поводити себе як справжня пані, так? Отже, Міланочка, скажи, будь ласка, пані про попелюшку, чому це була хороша героїня? Я з тобою погоджуюсь. Я теж вважаю, що попелюшка це дуже хороший персонаж. Отже, чому вона була хороша? Скажи, будь ласка. Тому що вона ніколи, ну, не робила якісь погані речі. Так, вона. Так, правильно, нікому не шкодила. А що вона, чим вона займалася до того, як вона змогла зустріти принца? Скажи, будь ласка. Ну, я вже забула про цю казку. Забулася. Будемо сьогодні пригадувати. Добре, дітки, а хто може мені сказати, чому ти теж свою думку про попелюшку і що вона робила, яким було її життя до того, як вона зустріла принца? Хто мені хоче розказати трішки про це? Ну, давайте Ліна Шелігана на сьогодні. Ліна, будь ласка, скажи, ти вважаєш попелюшку хорошою чи поганою дівчинкою? На мою думку, папелюшка була гарною дівчинкою. Вона була, вона хоч була нищою, вона була безпомічною, Так. вона була вихованою. І Вихована, так. до того, як вона зустріла принца, вона Так. була нещасна, її ображали, її Так. принижували, але Так. стався один день, коли все її світ, її життя просто перевернулося з голови до ніг, з ніг до голови.
Так, так. Скажи, будь ласка, а вона була трудопрацьовита чи ні? Як ти вважаєш? Вона як ти пам'ятаєш? Була працьовитою, але, так, на мою думку, вона не дуже це любила, тому що її примусово, тому що її примушували це робити. Життя примушувало, так? А яка в неї була робота? Скажи, що значить слово «попелюшка»? Що значить слово «попелюшка»? Чому її так називали? Це ж не ім'я в неї було, правда? Це було її прізвисько. А чому її називали «попелюшка»? Вона шила для своїх сестер. Вона шила для них, якщо я не забула вже, плаття на бал. Так, плаття нашила для неї. Вона могла там робити там якусь не сильно таку вже, ну, я там мити посуд, драяти чоботи і так далі. Так, так, добре. Тобто вона працювала дуже тяжко, і робота була не завжди чиста, так? Дякую, Ліна. Міланочка, що ти ще хотіла додати про попелюшку? Звали попелюшкою, тому що вона вибирала завжди з каміна попіл і була вся в попілу. Правильно, вона була брудненька, вона зовні здавалася бруднесенькою, вся притрушена попелом, але душа її була дуже чиста, правда? А, дітки, скажіть, будь ласка, а що ж сталося, як же вона, чи її пустили на бал, як вона туди потрапила? Давайте, Карінка, будь ласка, а твоя думка, попелюшка була хороша дівчинка чи погана? Я хотіла сказати, про бал. Попелюшку ідеш, так, ну супер, теж вас дуже сильно здивує. Коротше, перше, що попелюшці допомогла фея, її, хресна мама. Хрещена мама, так, це правда. Хрещена мама. Ось, вона чекувала попелюшці гарне вбрання, але лише до 12-ї години ночі. Так, а потім що відбувалося з гарним вбранням? А потім воно знову перетворилось на розідрану сукеньку в попелі. Так, а що ж там з гарбузами. Що там з гарбузами за історія була в нас? З карети стали гарбузи, з конів стали миші, а з кучера став щур. І ще я хотіла сказати, а можна я намалюю Зеленського в стилі аніме? Ні, у нас не політика, добре? А я проти політичних плакатів, агітації. Ми тримаємося суто життєвих тем, а це ми виносимо на позакласне, добре, читання. Дякую, Карінка. Як ти вважаєш, попелюшка була тобі, вона подобається? Це хороша дівчинка чи погана? Хороша. Хороша дівчинка. Я з тобою погоджуюся. Я теж вважаю, що вона була хороша дівчинка. І ще я вважаю, що вона приклад для багатьох дівчаток, значить, як себе правильно поводитися. Що, наприклад, на вечірках не варто засиджуватися довше, ніж 12-та година. Так, нас ця книжечка, вона вчить трішечки бути скромною, пам'ятати, що після 12-ї можуть статися погані речі з сукнею, із каретою, із мишами. Так? Отже, це гарна повчальна книжка для всіх дітей. Я вважаю попелюшку прикладом для дослідування для багатьох дівчаток, як треба вміти бути скромною, охайною, доброзичливою, так, трішки везучою, ніж везучість, це вже таке, це їй пощастило, звичайно. Давайте поговоримо про принца, так, що ж там за історія з черевичками скляними та з принцем? Давайте, Полінка нам ще не відповідала сьогодні. Попелюшка загубила черевичок. А чому вона його загубила? Скажи мені, дитино. Вона бігла, щоб її не побачили. Так, вже ж трішки загулялася, так, останній раз вона трішки загулялася і вже дуже сильно спішила. Добре, а що ж сталося з принцем? Скажи, будь ласка, чи вдалося нашій попелюшці, бідній нещасній дівчинці із бідної родини, чи вдалося їй зачарувати усіх і переконати в тому, що вона справжня дама? Вдалося? Полінка, а? Так. Так, а як ти вважаєш, що це означає? Це означає, що тільки багатство та одяг допомогли попелюшці стати нареченою принца? Чи, можливо, ще щось? Яка твоя думка з цього приводу?
Я думаю, тому що вона була доброзичлива. О, правильно, вона була доброзичлива і вічлива, і вміла правильно поводитися у вищому суспільстві. Правда ж, вона не просто вдягнула на себе. Якби вона була просто вдягнена в гарний одяг, вона б була б просто комедіанткою, вона б всіх розсмішила. Але вона вміла гарно поводитися, знала правила гарного тону, знала, що можна робити, а чого робити не дозволяється, так? Вміла правильно спілкуватися з людьми, і саме цим вона завоювала серце принца. Скажи, що ж за історія із скляним черевичком, а потім що сталося, як вона його загубила? Потім там їздили до кожного будинку і перевіряли, на кого черевичок влізе. Так, а чому він так це вирішив зробити? Скажи, будь ласка. Тому що принц хотів знайти попелюшку. Так, добре, добре. Нагадую, що це був скляний черевичок, можливо, не дуже зручний, але дуже красивий. Так, і він підійшов тільки попелюшці. Дякую, Полінка. Отже, наша казка має гарний фінал. Наша принцеса таки, попелюшка таки стала принцесою, так, і отримала вже справжнє вбрання, справжні черевики і справжнього принца на додачу. Це ж просто чудово, правда, дівчатка? Ну, не всім нам так щастить, так. Але ми пам'ятаємо, що це казка дуже гарна, яка навчає нас бути працьовитими, скромними, охайними, а потрапивши до гарного товариства, поводитися правильно, розуміючи, що не тільки одяг може зробити нас принцесою, так? Але добре серце та правила хорошого тону. А Ліна, будь ласка, і Поліна, слухаю вас і будемо малювати. Так, дівчатка. Я хотіла спитати, а можна я буду малювати фарбами? Можна, Полінка, звичайно, можна, можна. Будеш просто олівцем спочатку накреслиш, а потім фарбами розмалюєш. Можна малювати акварелью, гуаш. А Ліна, я тебе слухаю. Коли принц, коли його піддані їздили по хатинкам, то коли ж вони ж примирали скляну туфельку, і в одній із казці про попелюшку мати відрізала одній дочці п'ятку, щоб вона влізла. І скажи, допомогло їй це? Скажи, ні, допомогло їй вона, це? Ні, якщо я не помиляюсь, вона не сталася б живих. А як ти вважаєш, можна вкрасти чужу долю? Якщо, наприклад, принцеві сподобалася попелюшка бідна, нещасна, чи можна заховати попелюшку і самі намагатися стати на її місце? Чи це взагалі можливо? Рано чи пізно вони б все одно знайшли попелюшку і дізналися правду. Так, так. Тобто це неможливо. Вкрасти любов неможливо, так? Тому що любов не матеріальна. Ми можемо вкрасти ручку, але ми не можемо вкрасти таке світле та гарне почуття, як любов. Тож абсолютно помиляються ті люди, які, слідуючи касці попелюшки, намагаються сховати красивих дівчата і стати на їхнє місце. Треба пам'ятати, що ця казка дуже повчальна, як і для попелюшок, так і для злих матерів та злих сестер. Отже, сьогодні ми малюємо цю гарну повчальну казочку. Ми подивимося наші малюночки. Дітки, ви мені надіслали чудових ельфів. Дякую. Ліна надіслала мені такого цікавого ельфа з такими пухлими губками. Дуже гарно. Прямо лісовий ельф вийшов. Мені сподобалось. Молодчинка. Амалія, 9 років. Ну, постаралася, звичайно, можливо, вона ще не так гарно малює, але тренувалась. Так? Оце гарний малюночок. Я не знаю, хто це малював, дітки, можливо, художник знайдеться між нами. Красиво намальовано фарбами, ельф, красиво. Я не знаю, на жаль, хто це. Ось Ліна ще одного ельфа намалювала нам на уроці, красивого, так? Мені подобається твоє рішення. Лєра, 9 років, дуже кумедно, молодець, гарно, молодець, подобається. Весело воно, ніби так. А Варвара, 11 років, теж цікавий такий образ, відшукала, правда, ельфа з таким магічним шаром скляним.
А Аня Ярму сьогодні немає, готується до школи, 7 років, дуже милого ельфа нам намалювала з такими великими очима. Карінка, 9 років, симпатично, так, симпатично, дуже довгонога, граціозна ельфійка така, так, красива вийшла в тебе дівчинка. Софійка Белендій, дуже також, мені подобається, цікава, таке декоративний малюночок з крильцями і з таким довгим синім волоссям, дуже романтично, молодець. Млінцова Діанка теж малювала нам олівцем. У принципі, непогано вона намалювала, правда? Мені подобається. Потренуєшся, з часом буде ще красивіше. Аліса, 9 років, молодець, дуже гарно, дуже яскраво, дуже красиво, дуже ну, якось симпатично, так? А Єлизавета Кольяк, теж саме симпатична молодчинка. І ручки, звичайно, Лізочка трішки погано ще малює, але нічого. Марійка Шваб, цікаво, вона малювала. Ельфа тільки ніжки забула прималювати. Якби ніжки домалювала, то було б дуже мило, Марійка. Так би вийшло, ніби вже хочеться, щоб вона рухалася, ця ельфійка. Отже, дітки, дякую за активність, за красиві малюночки. А зараз ми обираємо нашу улюблену попелюшку. Ніхто не заважає вам мріяти. Можете намалювати попелюшкою себе. Так? Я, наприклад, коли була вашого віку, мені так подобалася попелюшка. О, Аліна вже гарно фантазує, малює, молодчинка. Так, мені вже теж пора запускати презентацію сьогодні. Отже, коли я була вашого віку, мені дуже подобалася наша попелюшечка, але в мене волосся було коричневого вже кольору, значить, і думала я, що ну, це не мій персонаж, я любила інших героїнь. Я більше любила Герду з Снігової королеви або Дюймовочку. Але ми можемо сьогодні помріяти, зламати стереотип і уявити попелюшку в себе. Тож можна намалювати себе, якщо хто хоче, добре? Бо, звичайно, стереотипний образ попелюшки – це з таким довгим золотистим волоссям. Але це не обов'язково. Так, сучасні попелюшки, ті, хто справді вийшли заміж за принців, це і жінки із темним волоссям, і з коричневим, і з чорним. Тож цей стереотип уже залишився в минулому. І ми можемо помріяти і намалювати себе. Хто ж заважає нам мріяти? А Марійка, прошу тебе. А можна намалювати просто якось самим придумати? Звичайно, Марійко, звичайно, придумай, яку хочеш, придумай. Кожен, дітки, малює свою героїню казки, так, як хоче. Можете намалювати її бідну, яка сидить у себе в коморці, вся замурзана від попелу. Може намалювати її разом з феєю. Придумайте, розслабтеся, закрийте очі, намалюйте свій образ, свою красуню. Вероніка Караваєва, я тебе слухаю. Так, ага, ти, значить, вже намітила, так, попелюшку. Давай трішки ближче сюди. Трішки ближче. Угу. А що це в неї з очима? Це вона в окулярах, скажи, будь ласка. А? Давай трішки. Ні. А це очі такі будуть великі в неї, да? Веронічка, добре, давай трішки попідправимо ручки, добре? Ручки зовсім в тебе тоненькі, ну прямо як лапки у жучка. Давай, подивися на свою ручку. Маєш дзеркало? Подивися на свою ручку. Вона ж тебе не така, як лапка у жучка, правда? Давай трішки пригадуй урок по рукам і намалюємо трішки красивіші ручки. Добре? Віронічка, можеш подивитися в дзеркало і намалювати руку з дзеркала. Добре? Домовилися? А так, малюю, симпатично виходить. Отже, сьогодні я закликаю вас помріяти про гарну, красиву попелюшку. Можна уявити себе. Я теж вважаю, що даремно сьогодні багато такий якийсь є негатив попелюшка. Нічого в цьому поганого немає. Якщо красива, скромна, працевита дівчина вийшла вдало заміж, це дуже-дуже гарно. Я особисто підтримую традиційний шлюб і не вважаю, що це є щось таке погане, що варте осуду. Навпаки, браво, молодець. Отож, сьогодні у нас дівчачі
мрії перед 1 вереснем, останній день літа, коли ми можемо помріяти, або та завтра в нас будуть вже трудові будні. А сьогодні ми мріємо про красиву сукню, про казкового принца, про великий замок, так, і про все приємне. Карінка, слухаю тебе. Я хотіла показати. Ага, ну сукня красива. Сукня моя, мені тебе дуже подобається, молодчинка. Так, гарно, гарно, добре, Карінка. А ну що, ще продовжуй. А малювати, так, будеш розмальовувати. Можеш там ще собі щось вигадати. Так, Ліна показує мені. А Ліна, можна трошки ближче, будь ласка, я подивлюсь твій рисуночок. Ага, руки ти красиво намалювала, красиво нам побудувала обличчя. Молодець, мені дуже подобається. Так, так, можеш уже потрошку наводити. Тебе зробила те, що вона втікає із балу. Так, вона втікає із балу, правильно. А сьогодні в театрі трішки інтернет гірше. Значить, я нагадую, що ми спочатку малюємо нашу чарівну казкову мрію. Завтра у вас теж, можливо, можна сказати, невеличкий бал, так, може, багато в кого. Отже, я сьогодні кажу, що ми малюємо свою казкову мрію. І нагадую, що для казкових мрій нам, крім олівця, знадобляться фломастери, можна звичайні фломастери, нам знадобляться маркери. Когось скільки є. Маркери часто засихають. Чорний ось теж. Для того, щоб маркери не засихали, я рекомендую туди в маркер додавати трішечки спирту. Але це вам батьки допоможуть. Тому що якщо у вас засох маркер, ви можете попросити маму, чи тата, чи бабусю, чи дідуся. І вони вам трішечки крапнуть туди одеколону або спирту, і він буде писати, бо вони часто буває купуєш, через пару днів немає. Отже, малюємо сьогодні красиву попелюшку в надзвичайно красивому бальному вбранні, так, яка прийшла ось на бал, а можливо хтось намалює її, як вона вдома тяжко працювала, так, як в неї тяжко складалася доля, як не любили бідну сирітку мачуха та сестри прийомні, так? Можливо, і так намалюємо, але пам'ятаємо, що любов завжди переможе, і, звичайно, любов ніколи не можна вкрасти, так, прихильність не можна вкрасти, і коли слідувати казці, як це робила мачуха та злі сестри, то, на жаль, з цього нічого доброго не вийде для них теж. Отже, гарний такий, можна придумати фасон. Я знаю, що у вас є уроки моди, тож можете використати ваші знання з моди і придумати красиву попелюшечку. Дітки, зверніть увагу, що я коли малюю фігуру людини, я не соромлюся витирати. Не роблю вигляд, що в мене все так чудово прямо виходить. І кажу правду, так, іноді я теж витираю, тому що фігурку намалювати не так уже й просто, так, не так уже просто. Тому придумуємо свою фігурку. Хто як захоче, так її придумує. Зачіску придумаємо всю красу, так. У нас таке сьогодні гарне заняття, можу сказати, трішки дівчаче, але то хлопцям теж корисно знати цю казочку. А Карінка, слухаю тебе. Я хотіла сказати, що я вже все намітила у гарбуз. О, гарбуз. Мишка. У нас мишка бігає. Наша красуня і замок. Ну що ж, Карінка, молодець. Тепер можеш брати маркери і обережненько, ти ж вже знаєш, так, як працювати з маркером. І обережно розфарбовуй свою попелюшечку. Значить, дітки, фантазувати. Я, наприклад, намалювала попелюшці рожеве волосся. Я не знала, думала, якого кольору намалювати. Звичайно, всі малюють з білим волоссям, але насправді це не обов'язково так. Я намалювала з таким нереальним волоссям, якого ні в кого немає, з рожевим. Це особисто моя фантазія, моя вигадка. Тому що світ фантазії завжди відкритий для нас. І
А ми можемо вигадувати щось своє. Звичайно, я не могла оминути тему туфельки, такої цікавої теми, як туфелька, і я намалювала туфельку красиву на передньому плані. Дітки, вам саме головне намалювати попелюшечку, а туфельки, як кабріолетики, ви можете залишити на майбутнє, а ось туфельку, ну, цю попелюшку саму можете намалювати, так? Тож у нас сьогодні таке гарне, мрійливе, можна сказати, жіноче заняття у жіночому товаристві. Тут я намалювала трішечки таку стилізовану карету. Можна сказати, що це кабріолет, стилізовану під гарбуз, таке теж іноді буває. Тож можете також пофантазувати на цю тему, на тему гарбузяної карети, і спробувати також намалювати це. Можливо, це якраз момент, коли наш гарбузик перетворюється в карету, так? Я так десь трішки дивилася на інших художників, на ілюстрації, і дивилася на інші картинки, ось, і, але ви можете своє щось придумати. Карінка, я тебе слухаю. Я хотіла показати. Покажи, будь ласочка. Я вже тут все зробила маркером. О, навела. Ну, в тебе прямо ілюстрація казкова. Добре, Каріночка, продовжуй. Небо тільки не замальовуй. Добре, давай обережненько намалюємо попелюшку. І я тебе прошу, поки що маркером тілесним не малюй шкіру, бо в тебе дуже маленьке лице, може розмазати маркер. Добре? Намалюй волосся, одяг. Mm-hmm. А оце обличчя і небо можеш поки що не замальовувати. Добре? Добре. Марійка, будь ласка, слухаю тебе, дивлюся, що ти показуєш цікаве. А я поки що ще не намалювала нічого на задньому фоні. Нічого не намалювала, так? Ще попелюшку встигла. Ой, яка мила в тебе вийшла, красиво. Так, дуже симпатично, дуже мило, справді, в стилі аніме. Мені подобається, так, так. Можеш потрошку намалювати, що хочеш, так, замок чи кабріолет якийсь з гарбузяний, чи ще що. Звертаю вашу увагу, що іноді треба, для того, щоб гарно намалювати, іноді треба, тут в мене волосся влізло, іноді треба взяти і трошки витирати. А Аліна, слухаю тебе. А має бути іменно саме великі очі, чи можна... Ні, не обов'язково. Ти можеш і маленькі намалювати, як хочеш. Добре, бо я вже подумала, я забула, що у нас аніме, і я вже подумала, що потрібно малювати ні, не великі очі. Навіть в аніме не завжди малюють великі очі, іноді малюють маленькі очі. Ну, в аніме є тенденція, що ми трішечки збільшуємо очі, але це не є обов'язково, так? Тобто, хто хоче, малює такі очі, хто хоче, може їх трошки зменшене намалювати. Вероніка, прошу тебе, слухаю. А може трішки ближче? Я, на жаль, нічого не бачу тут. Трошечки ближче, Веронічка, можна? Ага, красиво, красиво. І замок в тебе такий. І ручка так симпатична. Мені подобається, Веронік. Бери маркери, фломастери, розмальовуй далі, так? А Міланочка мені теж показує. Міланочка трошки ближче. Сукню ти красиво намалювала. Ага, покажи трішки свою красуню мені трішки ближче. Ага, добре. Ой, симпатично, симпатично. Міланочка, продовжуй в цьому ж стилі, так? Волосечко розмалюй якимось кольором. Тебе дуже симпатично виходить. У мене ще там коло попелюшки є карета. Ага, є карета. Це тільки чудово. Її ще не видно. Так, так. Продовжуй. А потім я навела попелюшку лінером. Ну,
якби я просто так захотіла, щоб мене контур був ніби більш видно. І я взяла тоненьку ручку, в мене є такі тоненькі ручки, можна використовувати гелеву ручку або ось такі лінери. А у вас, напевно, є гелеві ручки для школи, тож ми беремо і розмальовуємо, я навела, для того, щоб лінії були чіткі, мені це більше подобається. Тобто це така суто моя вигадка, я навела тільки головного персонажа. Аліса, слухаю тебе. Ось що в мене виходить. Зараз. Яка красива, красива виходить. Так, ти трішки навела теж лінером, так? Ні, я ще не навела. І ще я хотіла сказати, що у мене такий же лінер, як і у вас. О, чудово, чудово, Лісочка. В тебе вона досить чітко вийшла, тож можеш так, тільки обережно там десь волосечко навести. Добре, якщо хочеш. Дітки наводити не обов'язково, але просто воно ніби дає як таку, ніби чітко так гарно рисунок виходить декоративно. Тож можете потренуватися також обводити, і комусь, можливо, сподобається. Максимка у нас сьогодні, один принц у нас, значить, в групі є Максимка. Максимко, приємно тебе бачити, розкажи нам, будь ласка, що ти думаєш про попелюшку? Як ти думаєш, це хороша дівчинка чи погана? Мені цікаво твоє, ти в нас сьогодні за принца будеш. Хороша. Хороша дівчинка, правда? От і я вважаю, що такий принц, як ти... Була просто дінькою. Просто дівчинка. А молоді все одно любив. Все одно її дуже любив, так, бо вона була працьовита, скромна, вміла гарно поводитись, правда? Отже, покажи, будь ласка, Максимку свою. О, це в тебе попелюшка така, вона в тебе не слабенька дівчина вийшла, трішки підкачана. Я зрозуміла тебе, зрозуміла, Максимка. Молодець. Просто принцесу поставиться мазібія. А вона в тебе трішки підкачалася в спортзалі, так? Така попелюшка. А Максимко, а ти можеш ніжки намалювати? Давай, щоб так, наче, або сукню трошки довшу, а? Давай намалюємо трошечки. Добре. А, добре, добре. І можеш, будь ласка, намалювати карету. От ти як принц, придумай, будь ласка, яку б карету ти хотів би, так, от бачити у попелюшки. А ти зрозумів завданнячко, да, Максимка? Зрозумів. Так, так. Полінка Щербак, будь ласка. Я хотіла показати, як я зробила олівце. Покажи, будь ласка, ближче свою картинку. Це попелюшка. Ага, дуже гарно, і гарбузи красиві вийшли. Полінка, бери уже в кольорі, малюй. Добре, давай візьмемо кольори, маркери кольорові і розмалюємо нашу красуню. Дітки, переходимо на колір і малюємо нашу красуню вже маркерами або фломастерами. Домовилися? Саме головне сьогодні нам намалювати нашу чарівну красуню, так? А потім все інше. Карінка, слухаю тебе. Я хотіла сказати, що я вже раніше зробила все плаття, тільки ще рожевим зробила. О, да, яка симпатична, елегантна сукня в неї. Молодець, молодець, так, вона в тебе білявка така, значить, вийшла. А що це вона за квіточку таку в руці тримає, скажи, будь ласка. Волошка. Волошка, молодець, симпатично. А Карінка, продовжуй, продовжуй. Так, може трішки ручка в тебе тоненька? Подивись, будь ласка, на свої ручки в дзеркало, глянь, чи в тебе вони такі тоненькі, чи може трішечки товщі, добре? Оце єдине, подивися. А там далі вже можеш розмальовувати свої там замки казкові, карету і так далі. Сукня мені дуже сподобалася і взагалі персонаж ти гарний намалювала. Трішки, може, ручки тонесенькі. Я вже просто маркером навела. Маркером. Добре, Карінка, тоді не треба правити, бо ти можеш зіпсувати. Добре, давай ми візьмемо тоді за замок або за якісь інші деталі нашої ілюстрації. Як же малювати нам ручки? Це я пояснюю. Більшість діток у нас продовжує малювати ручки, схожі на лапки у жучків. Для вашого віку це більш-менш нормально. Я сама колись малювала ручки, схожі на лапки у жучків. А для того, щоб малювати ручки, ми ведемо лінію дуже розслаблено і плавно. Подивіться, яка ручка красива. Вона не як лапка у жучка, а вона має таку плавну, красиву лінію. І ми так розслаблено цю лінію ведемо,
І вона буде у вас красивіше виходити, я думаю. Вигадуємо модні аксесуари. Ми ж з вами дівчата. У нас така, ну, крім Максимка. Максимка в нас за принца сьогодні, за казкового. Кожного своя роль, так? Тож ми можемо вигадати красивий одяг, красиві аксесуари, так? Макіяж або ще що, як стиль, так би мовити, так, нашої попелюшки. Це також дуже важливо. Я особливо рада, що у вас є такі гарні, чудові, розвиваючі заняття, як мода. І ми можемо трішечки, я можу трішечки якби з певненістю сказати, що ви намалюєте гарний костюм чи гарну сукню. І даємо нашим кольорам відтіночки. Так? Чорний я також іноді використовую. Я досвідчена художниця, яка багато вивчала і стилі, і все таке. Тож, чорний я використовую для того, щоб підкреслити силует і зробити силует більш виразніший, іноді в якихось місцях. Ну, це вам це не обов'язково робити, хто кому цікаво може подивитися. Слухаємо нашого Максимку. Максимку, слухаю тебе. Показуй, будь ласка, що в тебе там виходить. Так, розказуй. Це твоя, значить, попелюшка. Так. Це, значить, ти намалював таку карету. Ну, вона в тебе, правда, ще не карета, а гарбуз, так? Я зрозуміла, да, Максим? Ноздрі. Що, Максимка? Вигадав. Ага. Ну, я погано тебе почула, але я зрозуміла, да, що ти намалював не карету, а гарбуза. Добре, добре. Добре. А скажи, будь ласка... Так, так, Максимко, я хотіла тебе запитати дещо. А скажи, а хто поміг попелюшці карету, значить, знайти? Хто поміг? В неї ж не було ніякої карети. Хтось їй поміг, правда? Хто їй поміг? Скажи мені, будь ласка. Ну, а хто поміг? Не знаєш, ні, чарівна фея. Знаєш, да, хто їй допоміг? Чарівна фея їй допомогла. Я зрозуміла. Добре, Максимко, ну що ж, на перший раз молодець. Ти в нас сьогодні справився з образом попелюшки. Вона в тебе така спортивна вийшла, підкачена. Тож можеш вже сьогодні відпочивати. На перший раз достатньо. Можеш ще себе намалювати в ролі чарівного принца. Я думаю, що для хлопчиків це також дуже корисна казочка, що вони мають слідувати своїм власним почуттям і не слухати нікого. Тож, гарна казочка. Ми сьогодні малюємо принців і принцес. Діанка, я тебе слухаю. Яка в тебе красива вийшла. Ну, давай трішки ближче наведи мені. Трішечки ближче. Блондинка з таким красивим. Ручки непогано в тебе вийшли, Діанка, знаєш, не схоже на лапки жучка. Волосся мені подобається. Продовжуй, продовжуй. Гарненько йде. Так, так. Вигадуй кольори різні. Так, Міланочка. О, в Міланочки з'явилася така шикарна карета. Ну, молодець, дитина. Дивіться, як стильно вийшло. Молодчинка. Міланочка, супер. Ти молодець просто. Да, так стильно намалювала сьогодні нам і карету, і попелюшку. Ти що? Ну що ж, молодчинка, можеш надсилати нам свою картинку, відпочивати. Ти трішечки змалювала з книжечки, скажи, чи малювала свою фантазію, Міланочка? Трішки змалювала з книжки і трохи свою фантазію. Скажи, тобі захотілося прочитати цю книжечку про попелюшку після нашого заняття? Ти читала її? Так. Так, читати. Будеш читати, правда, ще її? Добре. Ну що ж, молодець, Міланка, ти теж вже можеш відпочивати, бо ти вже закінчила, вийшло дуже красиво. А я, бачите, ще не закінчила. Я довго тут вимальовую все таке, показую, як штрихувати. Карінка, слухаю тебе. Я хочу показати свою роботу. О, яка в тебе яскрава вийшла, красуня, рожева сукня, чарівний замок, карета явно щойно перетворюється в гарбуз, щойно тільки почав перетворюватися в карету,
Дуже красиво, молодчинка, романтично, мило вийшло, красиво. Також, Карінка, молодець, молодець. А можеш так залишити, добре? Так ось воно. Добре, до побачення. До побачення, вже можеш відпочивати. А хто закінчив, показує. Мені в нас сьогодні легенька тема. Ми вже як дорослі малюємо фігурки, багато хто непогано. О, в нас ще з'явився один принц. Слава, будемо знайомитися. А, Ліна Шеліган, слухаю тебе. А як намалювати обличчя, що воно... Ліна в нас сьогодні пропадає. Велике. Як намалювати обличчя? Ну, як намалювати обличчя? Ти ж знаєш, як намалювати обличчя. Ми малюємо круглу форму, так, ділимо його симетрично, дивимося, якщо в нас прямо лице, щоб була вісь симетрії. Потім дивимося, в нас три рівних частини. Одна, друга і третя. Малюємо очі великі, брови, малесенького носика намічаємо і ротика. Домовилися, і в тебе все вийде. А десь наш принц Слава зник. Я хотіла з ним поспілкуватися на тему попелюшки. А його, він уже десь скромно втік. Ну, таке іноді буває. Вже з'явився, він включив камеру. Слава, давай поспілкуємося про попелюшки. Добре? А, де наші Слава? А, привіт, Слава. Скажи, будь ласка, ти читав казочку про попелюшку? Так. Ну і що, скажи свою думку про попелюшку. Це була хороша дівчинка чи погана? Так, як вона була хороша дівчинка, вона була благорозумна, вона була працьовита, вона була красива. Так, так, так. Добре, добре. А скажи, а як принц, як ти вважаєш, він правильно зробив, чи він довго шукав свою кохану і, значить, приміряв черевичок по всьому місту ходив? Як ти вважаєш, по-чоловічому, ти схвалюєш такий вчинок чи ні? Як ти думаєш, Слава? Не дуже, тому що він будив, він розполошив інших людей, та він так. Дівчата всі переполошилися, ти вважаєш, да? Почали суперничити, страшно. Ага. Тобто ти вважаєш, що з точки зору суспільного спокою це було не дуже благорозумно. Але ж він одружився і знайшов свою справжню кохану, правда, Слава? Так. Скажи, Слава, в тебе сьогодні виходить малювати цю казочку, чи не дуже? Може, ти принца намалюєш нам? Ні, я намалював принцесу, але в мене, ну, не, я це... Перший раз я малюю принцес. Так, так. Ну, коли ж треба, так, коли ж треба починати малювати принцес. А покажи, будь ласка, що там в тебе вийшло. Максимка теж намалював нам таку дуже підкачану принцесу, буває. Покажи, будь ласка, Славку. Вона якась підкачана? Підкачена. Ну, вам, хлопці, спортивні, дівчата подобаються. Слава, в тебе непогано вийшло. В тебе вийшло непогано. Ну, в тебе нормально вийшло для твого віку. Покажи мені ще раз ту принцесу. Вона не така погана, як тобі здається. Покажи, будь ласка, ще раз цей малюночок. А, нормально в тебе абсолютно принцеса вийшла, я тобі хочу сказати. Досить симпатична, можливо, плечки трошки широкуваті. Ну що ж, Слава, ти молодець, сьогодні гарно попрацював, тож теж вже можеш відпочивати, а хочеш, намалюй ще нам карету або принца, якщо тобі цікаво. Молодець. Покажи, будь ласка. Я не знаю, чи можна малюнки скидувати. Хотів показати вам ельфа, якого я намалював тобі. А, Славіка, треба було нам надсилати ельфів. Гарний, гарний ельф в тебе виходить, цікавий дуже. Він, значить, мисливець із луком, так? Ага, ага, молодець, цікаво. Теж ось хлопчик у нас показує цікавість до аніме. Звичайно, надсилати треба, а як же? Приймає участь у наших виставках, це ж дуже цікаво. А приємно було з тобою познайомитися, бо я так не дуже тебе пам'ятаю. А Ліна показує. Максимко, зараз Ліна покаже, потім я твою картинку подивлюся. Ліна, в тебе дуже симпатично вийшло сьогодні. Так, так, дуже симпатично. З обличчям нормально?
Нормально, Ліна, нормально. Ти ж розумієш, що ти ж не так, я ж трошки старша за тебе, і то я ж краще трошки малюю, але на твій вік то це гарно вийшло. Молодець, гарно. І фігура дуже, і ручки нормально в тебе вийшли, не великі, не замалі, і ніжка красива вийшла. Да, молодець. Принцеса в тебе вийшла просто суперова. В тебе сьогодні дуже гарна робота. Молодчинка, можеш відпочивати. Максимку, я слухаю тебе. Слухаю. Ось. Угу. Максимко розфантазувався в нас, значить, і намалював поруч ще когось не дуже доброго. Розкажи нам, будь ласка, кого ти там поруч намалював? Хто то? Сабінс. Суперниця. Суперниця намалював. І значок Ютуба чомусь дитинка намалював нам сьогодні. Ну що ж, Максимка, ти мене порадував. Ти молодчинка сьогодні. Дуже гарно постарався, попрацював. А ти вишлеш нам свою картинку в коментарі до цього уроку? Ми всі подивимося. Нам дуже цікаво подивитися на твою творчість. Надішлеш? Добре. Ну що ж, можеш відпочивати сьогодні вже. Молодець. Дітки, сьогодні урок потрошечку підходить до кінця. Прошу показувати, що там виходить у нас з принцесами. Марійка, показуй, будь ласка. Ага, у Марійки теж цікава вийшла, і карета цікава вийшла, і замок вийшов цікавий. Да, Марійка, добре. Навіть олівцем непогано в тебе вийшло. Молодець, також надсилай нам картинки, ми ближче роздивимося. А Софійка Белендій, будь ласка, покажи мені, що там у тебе. Ти не розмалювала? Ось, теж симпатична в тебе вийшла принцеса, карета і замок вийшов гарний, правда? Ти в кольорі не встигла трішки домалювати, да? Ну, нічого. Так, не хвилюйся, потрішку розмалюєш і надішлеш. Дуже цікава ілюстрація до казочки вийшла в кольорі, а то мишенятко маленьке сидить, квіточки. Він тримає сир. Так, тримає сир у шматочок. Дуже-дуже гарно, молодець. І ручки нормально намалювала, нормально, вже ти набагато краще малюєш фігурку. Розмальовуй і надсилай нам, ми з нетерпінням чекаємо. Дітки, домальовуємо потрошечку, не соромимося, показуємо. Я до всіх дуже привітно ставлюся, всім допомагаю. Аліса показує гарно, Алісочка молодець, теж дуже навчилася малювати непогано в нас дівчинка. Молодчинка, така в тебе елегантна пані, з квіточками в руках. Ну що ж, продовжуй, добре, закінчиш, надсилай. Так, хто ще мені покаже? Хто ще мені покаже картиночки? Є в нас такий, хто ще може показати? Давайте ще 3 хвилиночки ми закінчуємо. Дивимося картинки наших дівчат красивих. Я думаю, що сподіваюся, що я надихнула вас перечитати цю казочку. Дуже гарно, цікаво, повчально. Яку гарно почитати, навіть я перед уроком взяла, перечитала її англійською мовою і знайшла для себе нові цікаві моменти, прочитала вже мовою оригінала, стару книжку і надихнулася, мені стало дуже цікаво. Я думаю, що це гарна книжка, в якій накопичено багато народної мудрості. І, дітки, скажіть, а вам цікаво малювати героїв казок популярних? Будемо малювати цю тему на аніме? Снігову королеву. Будемо малювати? Правда, будемо. Алісі подобається, Софійці теж. Так що будемо малювати, правда? Цікаво героїв та героїнь казок, правда? Я думаю, що це буде цікаво для вас. Ми будемо ще й хлопчачі казки якісь брати. І буде виходити в нас суперові ілюстрації, правда? Отже, я показую, як я закінчувала замок. Красивий я. Полінка, показуй, будь ласка. Ага, показуй трішечки ближче. Бачу карету неймовірно цікаво, так? Бачу карету, бачу і замочок. Полінка, ой, а це суперниця, так? Я поняла, зрозуміла. Да? То і суперниця поруч? Ні, то її фея.
Ага. Добре, Полінка, мені дуже подобається твоя картинка. Єдине, що трішечки замок, подивися, там віконечка, може, маленькі є темні, да? Подивися, будь ласочка. Все подобається, тільки трішечки знайди віконечка на замку. Добре, і все, і можеш закінчувати. Отож, ми потроху закінчуємо. Я ще не бачила картинку дівчинки, в якої така, такий нікнейм Lenovo Tab. Вона чомусь мені не показує картинку, я не знаю, як її звати. Давайте познайомимося. Давайте як познайомимося. Тебе звати? Дівчинка в фіолетовій ковтинці. Привіт, як тебе звати? Ти не тримаєш синій маркер, як тебе звати? Не хоче спілкуватися в нас дівчинка, да? Ти просто малюєш з нами, спілкуватися не хочеш. Як тебе звати, дівчинці? Як тебе зовуть? Соромиться дитинка в нас одна дуже сильно. Ну нічого, ми познайомимося на наступному уроці. В тебе вийшло малюнок сьогодні? Попелюшечку намалювала, скажи, будь ласка. Вийшло в тебе щось намалювати? Покажи. Соромиться. Дуже соромиться. Да? Ну нічого. Може... Не будемо соромити дитину. Добре, добре. Може, вийшла картинку в коментарі до цього уроку. Да, в коментарі до цього уроку. А потім на наступних заняттях обов'язково вона до нас трішки звикнеться і перестане так сильно соромитися. Я нікого не критикую, до всіх ставлюсь доброзичливо, тож не треба соромитись. Полінка, слухаю ще тебе, ми потрошку закінчуємо вже. І двері. Да. Ось тепер гарно, молодець. Уже видно, що замок. Отже, все, ти вже теж закінчила. Хочу зробити синьо-фіолетовий фон. А, дитинку, не треба. Знаєш, ти можеш трішки травичку намалювати. Якщо ти будеш все розмальовувати синьо-фіолетовим, тобі буде дуже важко. Залиш білим. Добре, Полінка? Будь ласка, ти можеш зіпсувати. Добре? Можеш трішечки травичку намалювати на передньому плані. Все. Можеш зірочки намалювати, сонечко намалювати, хмаринки. Але геть увесь, все небо не замальовуй. Добре? Бо ти зіпсуєш. Просто повір мені. Аліса молодець. Ну, краса. Аліса сьогодні в нас може хвастатися, хвалитися. В неї прямо героїня мультфільму вийшла. Да, дуже гарно, молодчинка. Ну що, дітки, ви сьогодні молодці, попрацювали зі мною на славу. Я намалювала ще таку квітучу гілочку сакури в останню хвилинку як символ весни, кохання. Тож можете також щось таке придумати. І з мене на сьогодні все. Всім бажаю завтра гарного дня знань. Хто буде в школі, той теж матиме завтра невеличку нагоду красиво одягнутися, так? Або навіть вдома. Ми все одно будемо зустрічатися і можемо привітати один одному в красивому вбранні. Отже, в мене на сьогодні все. Чекаю ваших картинок. Діанка ще щось хоче. Діанка, давай ще ти показуй свою красуню. Там видно. Так, видно. Так, сукня розкішна, молодець. А це поруч, що ти намалювала? Скажи, будь ласка, поруч, що то таке? Ось це? Так, це? Так. Це крісло. Це просто. Крісло. А, це вона так сиділа. А то зверху то ліжечко таке, так? Ні, то не ліжечко, то полка і на ній якби туфля, бо я не знала. То черевичок. Сукня дуже красива. А волосся ти намалювала? Її не забула? Я здалеку просто не бачу. Ага. А Діанка, я маю єдину пораду тобі. Зроби трошки пишніше волосся, добре? Трішки більше волос намалюй її, і буде дуже красиво. Мені дуже сподобалося. Трішки мало волосся, да? Давай, подивись, та таке красиве волосся. Давай нашій попелюшці теж красиве волосся намалюємо, добре? І буде дуже гарно. Так, отже, все-таки уже у нас все на сьогодні. Чекаю ваших чудових ілюстрацій. До побачення. Так, до побачення. Дякуємо, пані Аліна, за те, що нас поринули в казку, особливо таку прекрасну. Теж, думаю, треба перечитати. Буде нагода вечірню казку вибрати попелюшку. Всім гарного вечора. Ну, у нас ще з вами є зустрічі, тому до побачення. Гарного вечора і всім гарного настрою. Бувайте!